Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Традиційно вітаю вас із початком тижня та 83-м випуском дайджесту. Meet Your Maker, та сама гра від творців Dead by Daylight, а саме Behavior Interactive, матиме офіційну українську локалізацію в Стімі. На жаль, тільки субтитри. Озвучки не буде. Та щоб я скиснув. Та попри це, тотальна українізація нових забавок – це перемога. Ремейк Принца Перзії трохи ближче, ніж я думав. Spicy meat. Допитливі користувачі відшукали у файлах PS Network трофеї до цієї забавки. Але всі вони майже копії трофеїв з PlayStation 3. Я не буду тобі просто перераховувати досягнення, ти і сам їх знаєш. Ні, ліпше перерахуй. Ну я не буду. Та ну перерахуй. Я не буду. Lies of P – ще одна страждалка в жанрі Souls-like. А тепер моє улюблене. Згідно чуток, потрапить в Game Pass у день свого релізу, який, до речі, невідомий. Того ніхто не зна. Інтернетами почали ширитись плітки, що id Software готують нову гру, а витокіці ведуть до сайтів, де компанія розмістила оголошення з пошуку працівників. Фанати вже кричать, що то буде нова частина Думу. Трохи старші фанати вважають, що то новий Quake. В GOG досі триває розпродаж, присвячений забавками, що були створені українськими розробниками. Подейкують, що ближче до Дня Незалежності і в паровій крамниці пройде подібний івент. Шалом? Позичиш мені грошей? До речі, Kena Bridge of Spirits вирішила продаватись у Steam. Як несподівано. І щоб не так соромно було туди заходити, принесла з собою безкоштовне оновлення, що включає в себе купу скінів та нову гру плюс. А я приніс в опис до цієї забавки українізатор, щоб вам не було так соромно від того, що ви погано знаєте інгліш. English, motherfucker, do you speak it? Тим часом Sony вирішила показати ще пачку скріншотів ремейку першої частини Last of Us. Особливо мені запам'яталося це обурене обличчя Елі. HBO опублікували трейлер всіх проєктів, які релізнуться найближчим часом на їхній платформі. На останніх хвилинках відео нам таки показали перші фрагменти серіального Last of Us. На такій от Last of Us-ні ноті пропоную закінчувати цей випуск. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Завіса.